енергетиків, науковців та представників влади зібрала міжвідомча нарада в Южноукраїнську, присвячена підняттю рівня води в Олександрівському водосховищі. Добудова Ташлицької гідроакумулюючої електростанції, питання енергетичної безпеки України. Такою була основна теза наради. Майже без суперечок, але дуже докладно говорили про необхідність підвищення рівня води як логічного кроку для продовження будівництва Ташлицької ГАЕС та вирішення багатьох інших питань сфери водокористування в області. Сьогодні три блока в експлуатації знаходяться. По одному, по першому, вже продлен срок служби, второй, ви знаєте, продлівається срок служби. Третьому блоку это еще предстоит. Но даже этим минимальным составом, три энергоблока, мы в летний период, вот такой, мы не можем выдавать полную мощность, 3000 мегаватт, мы должны можем выдавать только 1600 мегаватт. То есть 1400 мегаватт, полтора миллионных атомных энергоблока просто в летний период, как бы, оказывается незадействованный для потребностей энергосистемы Украины. Для этого нам нужно улучшать охлаждающую способность Ташлыцкого водохранилища, верхнего водохранилища, которое охлаждает атомную электростанцию. На Ташлицькій ГАЕС сьогодні діють лише два гідроагрегати. Мають працювати шість. Більш об'ємне водосховище необхідне і в разі подальшого розширення комплексу. Южноукраїнський майданчик дозволяє експлуатувати до п'яти енергоблоків. При цьому, стверджують атомники, енергетичний комплекс використовуватиме на свої потреби менше половини ресурсів водосховища. Решта піде на потреби водокористувачів Миколаївщини. В першу чергу це заповнення води, наповнення води в Первомайськ. Город Первомай сегодня постоянно страдает водой. Вознесенск – это крупные города, которые находятся здесь. Это полностью закрытие тех вопросов, которые касаются орошения, значит, в Вознесенском районе, в Арбузинском районе, в Братском районе, в Доманевском районе. Кроме этого, за реализацию работы атомной станции мы получаем по направлению Ташлыцкого гидроаккумулятивной станции, то есть такая программа «Ташойк» называемая. Мы получили 18 миллионов денежных средств, которые пошли на определение и финансирование строительства социальных объектов. Що ж до шкоди природі, енергетики та представники влади стверджують, періодичне озвучування масштаби збитків навколишньому середовищу перебільшені. В той час, як від посилення енергетичного комплексу залежить розвиток економіки та соціальної сфери Миколаївщини і всієї країни. Все эти вопросы сегодня мы в комплексе рассматривали, изучали все за и против. Мы заслушали доклад Национальной академии наук Украины в виде института, ну, у нас на подряде институт геохимии. Значит, прекрасный доклад, который за все время мониторинга с момента поднятия, ну, по сути, с момента сооружения Ташлыцкой атомной электростанции, показал, что экологическая обстановка тока улучшается. То есть все спекуляции на тему, что мы поднимаем уровень воды, мы там что-то затапливаем, да, что-то затапливаем, но при этом эндемики мы отсаживаем, значит, разнообразие там, и трав, и разнообразие животного мира, в том числе и рыбной флоры и фауны, значит, рыб, все это наоборот увеличивается, мы это все услышали сегодня из доклада. Вода наоборот очищается за счет седиментации, там эти загрязненные частички, они седают на дне водохранилища и вниз туда уже в сторону вниз туда по течению, в сторону Вознесенска, вроде течет более чистая вода, чем та, которая приходит сверху. Как только мы подходим к выборам местным, Верховная Рада включается в второй механизм политический. И все, не бывая здесь, не зная, о чем идет речь, начинают включать вопрос политический. Что-то идет затопление, уничтожение разных видов, значит, животных, разных видов, значит, фауны, значит, флоры, значит. И в этой ситуации, не понимая, не зная ценность, что мы потеряем и что мы приобретем, люди начинают играться в политику. Здесь есть чисто экономический вопрос. Он значительно превышает, если ему может что-то произойти, превышает те положительные результаты, которые необходимы для региона. Любая дополнительная электроэнергия, выпущена или выработана здесь на территории Николаевской области, дает возможность и гарантии, что этого верного отключения не будет. А не будет верного отключения, будет работать бизнес, будет работать предприятие. И в данной ситуации будет работать экономика. То есть вопрос экономики для Николаевской области вопрос номер один. Всі учасники наради підтримали рішення щодо підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі та продовження будівництва Ташлицької ГАЕС. Тепер питання має бути розглянуте на урядовому рівні, після чого можна буде перейти до конкретних кроків. Це маленька перемога. Це путь далі. І от зараз, якщо дивитися далі, як я сказав сьогодні, ми вкладаємо в реконструкцію тих водоснабження майже мільярд. Це використання існуючого водойому. І зараз ми получили толчок дальше двигаться, это повышение уровня на 20,7.
Это третий агрегат, это 17-й год пуск. Сейчас уже дальше буду я разговаривать с Юрием Александровичем о увеличении финансирования на следующий год, потому что в этом году минимально 25 миллионов всего. С такими темпами финансирования мы к 17-му году можем не успеть. Поэтому я оцениваю очень позитивно. Теперь надо дождаться оформленного протокола. Чи відомо миколаївцям про те, що кожного року з бюджету виділяється до 2 мільйонів гривень на транспортування тіл померлих містян з місця смерті до місця проведення судово-медичної експертизи? Чи багатьом близьким та рідним вдалося скористатися з цієї послуги, не заплативши власних коштів? Питанням контролю над сферою надання ритуальних послуг був присвячений представницький круглий стіл, ініційований миколаївськими підприємцями. Це один з тих випадків, коли законослухняні підприємці пропонують владі і суспільству знайти більш корисні способи використання бюджетних коштів. Вы знаете, легальный бизнес, наверное, первый с большой надеждой закатил рукава с целью наведения порядка каждый в своей отрасли. Бизнес устал работать, а правильно сказать, выживать в создавшихся условиях. Гораздо проще, говорит он, работать может быть по более жестким правилам, но четким и понятным. И главное, чтобы они были для всех. Ведь только в таких условиях можно вести цивилизованную конкуренцию качеством и ценой. Но, к сожалению, на сегодняшний день даже существующие несовершенные правила не работают. Щоправда, склад учасників круглого столу довів, що не всі із запрошених представників влади, йдеться наразі про міську, бажають взяти участь у наведенні ладу в царині ритуальних послуг. З невідомих причин проігнорували зустріч керівники міських управління внутрішніх справ та прокуратури. Тим не менш, розмова відбулася. І хоча цього разу організатори обмежилися лише, так би мовити, першим етапом проводжання померлого в останню путь від місця смерті до місця проведення судово-медичної експертизи, обсяги не співпадінь між заявленими і реально виконаними роботами досить серйозні. А головний висновок – державного або муніципального контролю у цій сфері немає. Ми не можемо зрозуміти, чому в місті Миколаєві умерло 6700 чоловік, а для транспортування з місця смерті трупа до місця експертизи, чому то з бюджету виділяється тільки на 2500 людей. Бюджетные деньги должны выделяться исключительно людям, которые это потребуют, социально незащищенным, то есть это бездомные люди. Все остальные как должны транспортироваться? За счет средств города? Хорошо, мы только можем поприветствовать, если город, депутаты рассматривают и понимают, что у человека горе, и как раз транспортировать тело надо, это средства, город выделяет деньги. Тогда задаем вопрос, почему только меньше, чем наполовину? Якби не презумпція невинуватості, можна було б припустити, що гроші, котрі щороку виділяють з міського бюджету за послуги, котрі все одно оплачує родина померлого, що ці гроші прямують безпосередньо за чітко визначеним корупційним маршрутом. Якщо таке припущення виявиться вірним, то як би ви оцінили моральні якості людей, котрі наживаються навіть не на смерті, а на емоціях та стражданні родичів померлого? Зустріч ініціювала Федерація асоціацій малого та середнього бізнесу в рамках проєкту «Прозорість та доступність ритуальних послуг для мешканців Миколаєва». Цей проєкт реалізується за підтримки Фонду розвитку міста Миколаєва та міжнародних структур. І враховуючи актуальність проблеми, ця зустріч точно не остання. Славному минулому миколаївських корабелів та перспективам вітчизняного суднобудування буде присвячена діяльність щойно створеного клубу «Авіаносець». Подробиці в сюжеті Катерини Лисюк. Відкриття клубу було приурочено до Дня міста, адже Миколаїв – це місто корабелів. Клуб був створений на базі Миколаївського палацу культури та мистецтв та має на меті збереження історичної пам'яті про миколаївських корабелів, моряків та льотчиків, які служили на кораблях, збудованих в Миколаєві. Нам хотілося, щоб все-таки історична пам'ять о корабелах, о великих людях нашого міста, вона була все-таки, ну, як би, представлена горожанам. Первая встреча состоится, это клуб научно-исторический и мемориальный.
Почему научно-исторический? Потому что, в общем-то, все, что здесь будет говориться, оно станет достоянием истории. И даже если постоянно будут вести записи, а мы такое наметили, можно диссертации писать, потому что здесь будут очень интересные вещи. Перше засідання клубу вирішили присвятити авіаносному крейсеру «Київ». На той час будівництво такого корабля стало знаковим проривом для Миколаївського заводу та усієї галузі загалом. Ми не будемо всі кораблі упоминати, тому що це просто неможливо. Я думаю, що ніхто не знає, але я думаю, що ми піднімемо сьогодні тему зустрітися тільки поки першого авіаноса «Київ», оскільки сьогодні, от в ці дні, 40-ліття його окончання іспитань. Створення клубу – це прекрасна можливість корабелам старшого покоління поспілкуватися між собою та поділитися своїми знаннями та практичними порадами з молодими суднобудівниками та студентами вишів. Ми построили Академію серії «Корольов», це судно для космічної зв'язки. Тут знаходиться головний конструктор цього корабля, Кам'янецький Юрій Теодорович. Находится. Здесь вообще такие люди, вы посмотрите. Здесь только три командира авиационных полков, которые служили на наших кораблях. Здесь же адмирал Левшунов находится. Здесь главные конструкторы по различным системам. Здесь очень интересно собрался народ. На зустріч був запрошений Іван Йосипович Винник. Прийшовши на завод ЧСЗ ще молодим, він пройшов всі сходинки від помічника майстра до заступника директора заводу з виробничої частини. Я был главным строителем и поэтому руководил всеми работами, которые производились на корабле и на испытаниях. Москва, Ленинград, Киев, Минск, Новороссийск, Баку, Кузнецов и Варяг, которые продали Китаю. Все построены под моим руководством. Засідання клубу «Авіаносець» буде проходити кожної останньої п'ятниці кожного місяця у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури та мистецтв. Запрошуємо всіх бажаючих познайомитися з історією кораблебудівельної справи Миколаєва та поспілкуватися з видатними людьми галузі, майстрами з великої літери.